На Печеніському водосховищі – рейд рибоохоронців, адже до 1 жовтня триває заборона на вилов раків. У членистоногих цей період називається другою линькою. Вони скидають старий панцир, після чого стають більш вразливими. Провідний держінспектор Валентин Шкільов зазначає, через браконьєрство популяція раків значно зменшилася. Бувають случаї, що виходять, ловлять раків. Небагато, ну, по пару кілограмів ловлять. Рак, він буває, мігрує, виходить на глибини, міняє місця свого мешкання, ну, може цього. Взагалі рак є, ну, тої кількості, що була там років 5 назад, стало менше. Водолази различные средства используют для того, чтобы лаков вылавливать. И они же продаются на торговых точках. К сожалению, наши инспектора фиксируют множество нарушений. То есть идет вылов, идет продажа, несмотря на запрет. У рибоохоронному патрулі зазначають, під час рейдів виявляють і браконьєрів, які рибалять забороненими знаряддями лову – сітками. Ось, як бачимо, лящ, карась, ну, найчастіше така риба, найбільше. Плотва. Сьогодні під час рибоохоронної роботи було вилучено з водойми також сітки в кількості там, 4 штуки з рибою. Все складено як безхазяйного майна. Сітки будуть здані на склад. Риба передана в ветеринарну клініку. Валентин Шкільов звітує, нещодавно на Оскільському водосховищі інспектори виявили браконьєра, який сітками витягнув понад 70 кілограмів риби. А це близько 63 тисяч гривень збитків. У патрулі зазначають, штраф залежить від виду і кількості виловленої риби. Судак – 510, плітка – 85, лящ – 170, лин – 119, сом – 420, щука – 340 гривень. Ну і так. Різні види по-різному коштують. Карась сріблястий – 17 гривень. Віталій Кошеленко зазначає, за останні 2 місяці в регіоні інспектори викрили більше, ніж 2 сотні правопорушень. Сума збитків – 260 тисяч гривень. Для мене дуже важливо, щоб інспектор наш розумів, хто перед ним знаходиться. То ли це промисловик, який веде зариблення і, згідно квотам, вилавлює свою рибу. То ли це людина, який просто прийшов і виловив якесь кількість риби небольшої для своєї сім'ї. Или же это злостный нарушитель, браконьер, который вылавливает сотнями килограмм каждый день. К сожалению, таких в Харьковской области у нас хватает на различных водоемах. Эти водоемы мы мониторим с нашими инспекторами, вот, реагируем на обращения наших жителей, которые иногда жалуются, нас информируют. Загалом, від початку року інспектори рибоохоронного патруля викрили майже 600 правопорушень. Анна Шевченко, медіагрупа «Об'єктив».